після початку війни я жила на околицях Києва, де дуже голосно відчувалися прильоти ворожих ракет і бомб, бомбардування. Це було важко і дуже стресово, не допомагали ніякі пігулки. Я вважаю так, що українці, які переїхали і від війни, живуть в іншій країні, де мирно і тихо, не мають для стресу великого таких підстав, як ті, хто живе там під бомбами і ракетами. Тому практики, які є тут, відчути себе тут і зараз, заземлитися, відчепитися від тих негативних думок і робити все для того, щоб жити нормально і робити все для нашої перемоги. І я думаю, що ці практики допомагають. We are providing self-help plus courses for Ukrainian refugees. I mean, here for Ukrainian employees who are currently working in Poland, in Polish companies. Lots of the women came here with their families, with their small kids, with their children. And it's very important for them to be able to earn money for living. There are lots of challenges for them. There is lots of struggle here. So for their mental health, it's really increasingly important to have feeling that they can work, that they can find themselves as a people who are a part of this society. Ukrainian people aren't used to visiting psychologists. And only now, when they came to Poland, when the war started, when they don't know how to cope with all those bad feelings, with all those emotions, they understood that they have to find some help here in Poland. We ensure ourselves that we are able to do such things as providing psychosocial support. This course showed us that even not being a specialist in this sphere, we are still very helpful and we still can support Ukrainians to cope with these really stressful conditions, trauma conditions as well. Доводилося справлятися зі стресом, переключаючи свої думки. Це перестати читати новини, ті ж, які доводять до депресії, а переглянути фільм, комедію. А коли я прийшла на цей курс, я зрозуміла, що це і є один з засобів психології переключення. Знятися з гачка важкої думки, важкого почуття і відчути щось інше. Ну, тобто, таким чином я й робила. Я люблю співати, мене рятують від стресу пісні, голосно заспівати пісню, і це вже знімає стрес. Або фізична робота. Мені подобається ділитися цими техніками, і я рада, що вже допомагала своїм знайомим, які потрапляли в ситуації, коли не могли розслабитися, не могли відпустити від себе думку. І приїздять люди, наприклад, до мене з України, де ночами летять ракети, вони не сплять. І тут, де спокійно, можна розслабитись, можна подивитись прекрасне місто, відчути красу, тишу. Вони не можуть, вони ще там. І мені самій доводилося розповідати, кажу, хвилинку, зараз ми знімемося з цього гачка. Давай відпустимо негатив. За тими ж кроками, які розписані, відчути, спіймати цю думку, відзначити її, покласти десь далеко, залишити в собі і роздивитись все. Запахи, кольори, відчуття, предмети, які довкола тебе. І саме ця програма допомагає зосередитись на тому, щоб не поринути у розпач, у жаль, не спочати жаліти себе і нічого не робити. Допомагає працювати і рухатись далі.